Доброго дня всім. Насамперед, хотів би познайомити всіх наших вболівальників, жителів міста Калуша з нашою командою, можна сказати, з оновленою командою. У нас відбулися певні кадрові зміни на тренерському містку, і також кадрові зміни зачепили і склад команди. До нас до команди прийшов Василь Іванович Малик, головний тренер. Так склалося, що ми з ним змогли знайти порозуміння, точки дотику, і він зрозумів, які перед ним стоять завдання. Я думаю, ці завдання виконувані будуть, і все буде в порядку в подальшому. Також зміни торкнулися помічника головного тренера. У нас з'явилася така посада. Її обіймає Петро Лесів, який в попередньому сезоні очолював команду, яка виступала в чемпіонаті області. Також, можна сказати, з'явилась нова посада. У нас тренер воротарів. Це насправді дуже важлива позиція. І взагалі не тільки наша команда, а всі інші обласні команди потребують висококваліфікованих тренерів по воротарях. І, безумовно, наші воротарі будуть додавати в цьому компоненті і вийдуть на новий, якісно високий рівень. Тому сподіваємось, що найближчим часом так і станеться. Також у нас відбулися певні кадрові зміни у складі команди. Команду покинуло порядка 8 футболістів. А склад команди поповнило 12 нових гравців з різних куточків України. У нас не було якогось певного територіального принципу, що це мають бути тільки футболісти чи з нашої області, чи з сусідніх областей. Якщо футболіст якісний, футболіст кваліфікований, і ми бачимо в ньому потенціал, тоді ми його запрошуємо до команди. Якщо йому вдається себе проявити, то, безумовно, він буде прогресувати в цій команді і допомагати нам виконувати ті цілі та завдання, які стоять перед нами. Хотів би ще зупинитися на тому, що клуб зараз вступив в процедуру атестації до професійної футбольної ліги, яка є якби невід'ємною частиною, невід'ємним процесом переходу футбольного аматорського футбольного клубу до професійного футболу. Це тривалий процес, він завершиться влітку, тому фактично в кінці весни ми будемо знати, чи отримуємо ми атестат, чи не отримуємо. Ну, за попередніми даними, за попередньою інформацією, поки у нас все в порядку, і я думаю, що жителі Калуша, всі наші вболівальники можуть не хвилюватися стосовно цього. Ті помилки, які ми робили впродовж попереднього сезону, то ми їх усунули, і з новими ідеями, з новими такими проектами підійшли до цього сезону, до другої частини чемпіонату. І я думаю, що це повернення в часі слави калузького футболу в часі зменшилось. Тому, я думаю, найближчим часом вся Україна заговорить про Калуш, і люди будуть знати, що є місто Калуш, є футбольний клуб Калуш, і вболівальники повернуться на стадіон. Тому нам потрібно чуть-чуть терпінням. І я би взагалі хотів, щоб калушани більше проявляли ініціативи, допомагали, і ми готові вислухати будь-які ідеї, ми готові співпрацювати, якщо там ці ідеї там чисті, світлі і якісь логічні, ми готові запрошувати до адміністрації клубу таких людей, молодих людей, які мають амбітні плани, нові ідеї. І я вам скажу, що
ну, двері до футбольного клубу відкриті кожному калушанину, і він спокійно може прийти чи до мене, чи до футболістів, чи до головного тренера, і поспілкуватися на будь-якій темі, які мені цікаві, і ми залюбки знайдемо час і будемо спілкуватися. Тут ми відкриті до діалогу, головне, щоб калушани зрозуміли, що без їхньої підтримки ми... нам складно. Ці місяці, від початку року, міський голова цікавиться постійно, телефонує, як команда, як футболісти. Видно, що людина переживає, вона, сказати, з душею понирнула в футбол і старається, коли має можливість, поцікавитися, як наші справи, і чи потрібно нам допомога, чи не потрібно. А взагалі клуб фінансується, як я вже сказав, з міського бюджету. Так і наш президент Андрій Юрійович Білецький дофінансовує його, вкладає свої кошти, вкладає свій час. І повірте мені, це дуже немалі кошти. Мені взагалі дивно, настільки підприємницьке місто, настільки промислове місто, я вважаю, Калушем. І великі підприємства є на території Калуша району, але ніхто чомусь не хоче підключитися до співфінансування, підключитися до розвитку спорту. Ну, адже не, ну, ФК Калуш – це не тільки основна команда і дорослі футболісти, це і ще діти. І це не обов'язково, щоб ці гроші спрямовувалися там, на основну команду. Це можна і фінансувати дитячий футбол, допомагати нам в цьому плані. Насправді від цього залежить те, скільки калушан взагалі в майбутньому поповнить склад нашої команди. Якщо у нас є діти хороші, талановиті, в них потрібно вкладати зараз, щоб потім на випуску ми їх могли залучати до основної команди. Тобто це такий процес взаємопов'язаний. Взагалі я б хотів закликати, щоб підприємці активніше приймали участь, хоча б якось фінансували команду, допомагали фінансово. І, звичайно, ми про них не забудемо, ми їх згадаємо. І у нас взагалі у нас от така політика, що всі доходи і витрати якби у нас відкриті, і ми в кінці року постійно звітуємо перед міським головою, перед депутатами міської ради, і кожен бачить цифри, куди, скільки грошей пішло, тому якби у нас все чисто, ми нічого не приховуємо. Свою роботу ми розпочали 23 січня. Мене відходили від графіку професійної команди. І свою роботу почали якраз з цього, що визначили для себе декілька етапів підготовки. Перший етап був у нас втягуючий цикл, другий етап ми працювали над загальною витривалістю, потім більше у нас було швидкісної роботи на другому етапі. Ну і третій етап ми вже перейшли до напрацювань між лініями і більше працювали над тактичними схемами. Погода внесла свої корективи, бо і сніг був, і мороз був, але весь об'єм запланований ми встигли зробити, і, в принципі, надіюсь, що воно нам по ходу сезону стане в пригоді. Як сказав Юрій Юрійович, плани у нас амбітні. Готуємося ми до сезону чемпіонату України серед аматорів. Він у нас є ніби в пріоритеті, але і чемпіонат області ми не відсовуємо на другий план, а одною загальною обоймою будемо старатись виступати як в чемпіонаті області, так і в чемпіонаті України серед аматорів. Але всі розуміємо, що готуємося ми до чемпіонату України на професійному рівні. Тому постійно ми будемо. Зараз ми в пошуці і думаю, що в подальшому ми далі будемо шукати людей для підсилення команди, і той процес у нас буде продовжуватись, і я думаю, що він буде безперервним. Найближчий матч відбудеться цієї суботи, 14 квітня о 16:00. Це буде черговий тур чемпіонату України серед аматорів. Тому, користуючись нагодою, хотів би запросити всіх калушан 14 квітня прийти, підтримати свою команду. Ну, адже ми граємо для вас, і ваша підтримка насправді дуже важлива.
Ми сподіваємось, що і погода дозволить, і знайдете вільний час, тому дуже вас будемо чекати і обіцяємо, що своєю грою ви, в нашій грою ви будете задоволені і ми цим самим вам віддячимо. Тому, ну, взагалі, от Василь Іванович може вам розказати, який у нас щільний графік матчів. І, ну, взагалі, я дуже здивований тим, як наша обласна федерація, можна сказати так, не дуже привітно налаштована на те, щоб допомагати футбольному клубу Калушу в формуванні, в цьому переході до професійного футболу. І ми звертались до них з зверненням, щоб перенести наші матчі обласного чемпіонату по будніх днях, саме у середу, щоб не було такого навантаження, але отримали відмову. З чим це пов'язано, важко сказати. Є там всякі догадки, але я б не хотів, щоб вони зараз звучали, бо це догадки. Тому сподіваємось, що, ну, вони зрозуміють, що футбольний клуб «Калуш» важливий на теренах області. Футбольний клуб «Калуш» на даний момент є одним з провідних клубів в області. І взагалі хочеться, щоб ці люди трошки по-іншому почали мислити і задумались над футболом. Над футболом в області, над футболом в регіоні і розвивали футбол. А то інколи складається враження, що фінансова складова чемпіонату виходить для них на перший план. І це неправильно. Це дуже неправильно взяти, до прикладу, Львівську, Тернопільську область, Рівненську область. Там їхні регіональні федерації футболу залюбки переносять матчі, бо це імідж області, імідж федерації, коли клуб приймає участь на, у змаганнях на ранг вище. І у нас так склалося, що Тарас Петрович Клим, він ще є віце-президентом Асоціації аматорського футболу. І наскільки мені відомо, наскільки зі мною поділилися інформацією, була пряма вказівка ніякі матчі футбольного клубу «Калуш» не переносити. Ми планували перенести всі наші матчі аматорського чемпіонату по неділях, і цим самим аргументували в нашому листі до Івано-Франківської федерації футболу, що ми хочемо перенести матчі на середу, але була відмова, пряма вказівка не переносити на неділю, і пряма відмова не переносити наші матчі по середах. Там будуть моменти, коли і аматорський чемпіонат, і обласний чемпіонат ми будемо грати в один день. Ну, це фізично неможливо. Тому як вони це бачать в подальшому, ну, мені невідомо. Тому я знаю, що це не тільки є обурення від нашого клубу до федерації, є ще ряд клубів, які підтримують на цьому питанні. Вони були згідні перенести ці матчі, але як бачимо, неспроможна наша федерація якісно і на високому рівні організувати змагання і зробити комфортні умови для всіх команд. Просто в наступному, в майбутньому якась наступна команда, чемпіон області цього сезону стикнеться з такою ж ситуацією. І зрозуміло, це питання вирішується, але яким чином воно вирішується? Тому будемо грати, будемо старатися перемагати. І, звичайно, це буде нелегко, в деяких матчах це буде не вдаватися, адже неправильно, от, наприклад, цього тижня три матчі за 6 днів – це абсурд. Так футбол не грають. Тому будемо виходити якось з ситуації, і якщо там результати не будуть тішити нашого вболівальника в деяких обласних матчах, то зрозумійте, що футболісти в такому навантаженні довго не витримують. Вони теж живі люди, вони мусять відпочивати, відновлюватись. І, ну, така фізіологія людини, тому ми з цим нічого не зробимо. Але хочу зазначити, ми будемо прикладати максимум зусиль для отримання максимального результату. В першу чергу, коли я тільки прийшов сюди на збори, прийшов цю команду, і порівняно з тим, який був на той момент склад команди, який він є на даний момент, я думаю, що за цих 2 місяці воно насправді дуже змінилося, і тільки в кращу сторону, тому що
і сама атмосфера в команді, як всередині, тобто між хлопцями, між тренерами і так далі, дуже покращилась. І в плані як ігровому, і тренувальний процес, і все це разом, вся ця структура набагато якось виросла за тих певних 2 місяці. Тобто можна з певністю сказати, що ми ростемо в тому, в чому маємо рости, і розвиваємося в правильному напрямку. Тобто, і що все, що ми робимо, вся наша робота і тренерська, і тренерського штабу, і керівництва клубу, тобто вона йде в правильному напрямку, і ніяких, в принципі, питань, якихось незадоволених моментів немає, як і від мене, я думаю, так і від кожного з нашої команди і кожного футболіста. Всі хлопці дуже з бойовим настроєм, всі з великим бажанням, ми довго чекали цих офіційних ігор, зіграли дуже багато товариських матчів, і тобто всі дуже-дуже-дуже вже горять цими іграми офіційними, особливо цими іграми аматорського чемпіонату, тому що вони трошки серйозніші, ніж на чемпіонат області. Всі з великим бажанням і з натхненням, і тільки бажають перемоги.